Марія. Марія, Марія, Марія. Кінці Софії Броніслава. Ялинка новорічна. Там на хтось холодна. А далі Нафтуся тепла. Право користування. Можна йти далі. Знову казковий снігопад. Підемо трошки в той бік для різноманітності. Картинки. Що в весні? А от що в весні? Люди є все-таки п'ятеро людей, семеро є мінімум. Ну, десятеро. Решта. Пішли в шайбу на дискотеку. Наверх вилиться джерель, а ми там не підемо. Повернемо наліво нижче. О, ялинку звідси добре видно. А йдемо більш освітлені місця, там буде краще видно. Тоже пише, ти би в лісу вечором зняв такий снігопад, було б красиво. Нічого б красивого не було, було б чорно, темно. Тут гірка для катання на санчатах. Така невеличка, є більші гірки тут для тих шанувальників, хто любить невеликі гірки. Що, Юля, покаталась би так зі мною, правда? Я би з вами теж.
То зовсім міні-гірка. Катаються Міша і Аріша. Оренда. Ярмарок. Ярмарок – це теж потенційна оренда.